Справді, от дуже багато людей в Україні, кожен на своєму місці, намагається утримати цю нашу рівновагу, утримати наш світ і зробити його трішки кращим. Наші військові на лінії фронту, от ви тут, кожен на своєму місці, кожен в зоні своєї відповідальності. Тобто це з великою повагою і подякою до вас. Міста будували сонця і глини, замішували їх на вірі і надії. Але приходить літо в холодні долини, і на камінні гріються змії. Змії заповзають в наші будинки. Змії сплять на ламких простирадлах, обживають кишені й армійські ботинки, лежать по коморах і сухих підвалах. Від червня горить незгасаючий спек, і змії очікують під подушками, ховаються в кухнях та бібліотеках, звиваються за віршами та словниками. І ми стоїмо під пекучим небом, і не можемо зайти на власні подвір'я. Наші міста загусають медом, в наших вітальнях літає пір'я. І прогріваються могильні плити. І всі завмирають, ніби в давньому танці. Але один хтось знає, що треба робити. І якось зранку береться до праці. Тримайся нас, наша любове. Лють цього літа дзвінка і висока. Доброго полювання тобі, змієлове. Твердої руки і гострого ока. Кожен із нас тебе знає і кличе. І доки діти бояться заснути, доброї роботи тобі, чоловіче. Хай менше довкола буде отрути. Знайди, бодай, якесь виправдання цьому місту з тисячою криївок. Хай повертаються після вигнання вагітні жінки до своїх домів. Вулиці тонуть в сонячній млості. Літню зелень не перебороти. Життя дається для любові і злості. Кожному вистачить роботи. Спасибі вам.